Співачка Оля Полякова недовго раділа, що поїхала на курси кулінарного мистецтва до Італії без родини. Та ну, ви знаєте, я просто вам скажу про те, що це дуже недешева розвага, якщо чесно. Я просто хотіла якось змінити середовище і змінити формат. Але самій Поляковій побути не судилося. На Сицилію приїхала старша донька Олі Маша. І поки співачка готуватиме смачні страви, дівчина, на радість мамі, буде читати. Мене вичитала за те, що я не читаю книжки, тому я сьогодні сходила, купила собі книжку. Не пам'ятаю, як називається, але якусь класику. А молодша донька Полякової Аліса з батьком та родиною продюсера Михайла Ясинського полетіли на відпочинок до Єгипту. У 8-річної Аліси свої плани на відпустку. Буде подруга Ясинська Регіна. У неї є планшет, а у мене телефон. І ми можемо поіграти по сісі, попереписуватися.